Ви могли простежити те, за чим упродовж більш ніж 8 років щодня спостерігали мешканці та мешканки львівської дільниці Підзамче. За тим, як реконструювалася та ревіталізувалася найстаріша споруда мистецького центру «Фабрика повидла», але також за тим, як будувалися нові, інноваційні, сучасні споруди «Jam Factory Art Center». І ось, нарешті, ми тут сьогодні на урочистій церемонії відкриття «Фабрики повидла». І я думаю, що на початку буде дуже важливо і дуже правильно подякувати усім тим людям, які і зараз, і упродовж усіх цих років творили історію, яка починається саме сьогодні. Дякую. Упродовж сьогоднішнього дня, сьогоднішнього вечора у вас буде можливість взяти участь у кураторських екскурсіях одразу двома виставками, які тривають на фабриці повидла. Це історична виставка, яка розповідає історію вежі фабрики, і також мистецька виставка, яка відбувається у нових корпусах. Про це поговоримо трошки пізніше. Також сьогодні ввечері буде одразу два музичних виступи. Я хочу одразу наголосити, що це не розважальна, а мистецька програма. Ви почуєте нову програму української співачки Мар'яни Садовської та виконавця з Німеччини Ніколаса Томе, а також української діджей-виконавиці Грізлі Фає. Зверніть увагу, що у разі, якщо ми почуємо сигнал повітряної тривоги, потрібно буде у слід за волонтерами та волонтерками пройти в укриття, яке знаходиться праворуч звідси в районі рецепції, або пройти в укриття, яке розташоване на території середньої школи неподалік. Якщо ви не плануєте переходити в укриття, вам потрібно залишити територію фабрики повидла. І ще одне важливе оголошення. Спільно з фундацією, якій, мабуть, найбільше довіряють українці та українки, з фондом «Повернися живим», цими днями команда фабрики повидла збирає 1 мільйон гривень на розмінування української території. Напевно, ви знаєте, що Україна сьогодні є найбільш замінованою країною в світі, тому, будь ласка, долучайтеся до цього важливого збору і пам'ятайте, маленьких пожертв не буває. Ну, а тепер прийдемо до винуватця та винуватець сьогоднішнього свята. Я з задоволенням запрошу на цю сцену очільника та очільниць мистецького центру «Фабрика повидла». Історик Гарольд Біндер приїхав в Україну ще 30 років тому, але тоді як молодий науковець. Його цікавила історія Галичини. Але, за словами самого історика, вже тоді він відчув великий потенціал нашої держави. І у 2004 році у центрі міста він заснував Центр міської історії Центрально-Східної Європи. А у 2000, якщо не помиляюся, у 16-му році став ще й власником будівлі фабрики повидла. Про все інше він розповість сам. Вітайте, засновник Jam Factory Art Center Гарольд Біндер. Працює? Так, добрий день, дорогі гості. Українська мова є складна, тому я буду читати з паперу. І сьогодні ми зібрались тут, щоб відсвяткувати довго очікуване відкриття мистецького центру Jam Factory, або, як кажуть у Львові, фабрика повидла. Це особливо важливий момент для кожного, хто в той чи інший спосіб брав участь в цьому проєкті протягом останніх 8 років. Архітекторів, будівельників, дизайнерів, дослідників, кураторів, а також багатьох інших, включаючи, звичайно, команду фабрики повидла, яка працювала вдень і вночі на наближення цього дня. Ми всі дуже щасливі, але ще більше ми надзвичайно вдячні. Ми вдячні усім тим чоловікам і жінкам,
які боролися і боруться за майбутнє України як незалежної демократичної держави. Без їхньої відваги та самопожертви ми б не зібралися тут сьогодні. І сьогодні згадаємо тих, хто загинув в цій війні, чи на полі бою, чи під обстрілом на вулиці рідного міста або вдома. Тому пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання їхньою пам'ять. Дякую вам. Отож, яке значення має сьогоднішнє відкриття у нас у час війни? Якою є наша роль в боротьбі за майбутнє цієї країни? Передусім, відкриваючи таку велику інституцію, ми доводимо, наскільки сильною є Україна і чого вона може досягнути навіть за найскладніших умов. Ця вістка дійде і до агресора на сході, чия культурна зарозумілість була інструментом заперечення права України на існування. Вона пошириться і на Заході, де ще багато хто сумнівається в потенціалі українського суспільства загалом та його культурних можливостей зокрема. Справді, культура є невід'ємною частиною стільної шанованої країни. Так само, як і добре функціонуючі державні інституції, передова економіка чи потужна армія. З одного боку, культура має можливість об'єднати країну через усвідомлення спільного історичного коріння. Однак, культура мусить також активно працювати із сьогоденням і творчо осмислювати майбутнє. Роль таких культурних інституцій, в тому числі і в Jam Factory, полягає в тому, щоб зробити можливими мистецькі зустрічі з невідомим, а часом неоднозначним або незручним. Суперечливі дискусії та альтернативні погляди, допитливість як принцип і бажання вчитися завжди повинні мати своє місце. Багато голосів України – це її прихована сила. І саме ця творча множильність має бути почутою і в самій країні, і в всьому світі. Щоб втілити ці можливості, є одна незаперечна умова – свобода. В умовах диктатури мистецтво є нічим іншим, аніж інструментом пропаганди або дешевої розваги. Україна є іншою, і тому вона виграє цю війну також в сфері культури, протистоячи авторитаризму та залишаючись відкритим суспільством. Саме це передусім заслужить Україні повагу в світі
та забезпечить її майбутнє. Дякую вам. Дякуємо, Гарольд Біндер. І прямуємо далі. Колись, коли історія Jam Factory Art Center тільки починалася, а мрії про те, як вона виглядатиме і як працюватиме, буяли лише в кількох головах, в інтерв'ю газеті «День» програмно-виконавча директорка фабрики «Повидла» Божена Пеленська сказала: «Коли фабрика з'явиться на ментальній карті людей, відстань до неї не буде видаватися вже такою далекою». І справді, за 8,5 років Jam Factory Art Center постав не лише фізично, але й змінив сприйняття цілої міської дільниці. І хоча відкриття фабрики «Повидла» ми святкуємо тільки сьогодні, насправді цей арт-центр давно став центром, який визначає динаміку і настрій навколо себе. Вітайте, людина, яка творила Jam Factory Art Center іще тоді, коли він був просто мрією. Божена Пеленська. Доброго вечора, дорогі гості, колеги, партнери, друзі. Нарешті настав цей довгоочікуваний день, до якого ми йшли понад 8 років. Я зібрала свої думки і їх записала. Для мене це дуже хвилюючий момент. Я переживаю, що забуду сказати те, що хотіла, тому дозвольте, я зачитаю. Ми дійсно працювали понад 8 років, і я безліч разів продумувала, яким чином ми можемо організувати цю подію. Які слова варто тут сказати, і яку програму представити, і яке радісне відчуття охоплюватиме нас. Але щоразу дата відкриття відтерміновувалася через різні обставини та причини. І врешті нам вдалося закінчити ревіталізацію і формування нової мистецької інституції, яке відбувається тепер. Під час повномасштабного вторгнення, з болем від втрат і з гіркотою від проживання нашого сьогодення. Ми, як команда арт-центру, означили для себе важливу місію стати осередком, який підтримує і співтворить сучасне мистецтво, надає інструменти для його розуміння, стає місцем розвитку професійних мистецьких спільнот, місцем для презентації, експерименту, зросту і взаємодії. З початком вторгнення ці завдання стали другорядними і постало питання про доцільність такого плану. Втім, у ці дні, коли ми готувалися до відкриття нашої першої великої мистецької виставки, виникла одна метафора про подібність культури до рослини, яку поставили на балконі без землі. І вона починала проростати у зовсім несприятливому для себе середовищі, бо це для неї природній стан проростання. І мені прийшла думка, що про подібність нас самих до цієї метафори. Власне, відкриття цієї мистецької інституції під час війни – це як проростання в несприятливих обставинах. Але для нас це природній стан. Це вияв стійкості і свідчення того, що ми живі і ми творимо наше майбутнє. Відкриваючи цей арт-центр, я переконана, ми стаємо опорою для вибудовування вільного, сильного, сповненого гідності і міці суспільства. Програма, якою ми відкриваємо цю мистецьку інституцію, є про наші справжні людські стани, про силу, витривалість, про крихкість, про стани, що фіксують наші внутрішні переживання, особисті та спільні історії, що передають про сьогоднішній досвід і наші спроби зцілення болючих ран, коли ми віднаходимо в ньому самих себе.
Ми разом шукаємо мову, якою описати і зафіксувати цей наш час, наш стан. Ми шукаємо інструменти, які допоможуть нам висловити це. І саме тому центральною програмою нашого відкриття стала виставка під назвою «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки і наші ми», якою ми сьогодні відкриваємось. Ми запросили створити цю виставку трьох українських кураторів та кураторок – Бориса Філоненко, Наталію Маценко і Катерину Яковенко, які погодилися працювати разом у цей невизначений час з абсолютно новою командою у дуже стислі терміни і з дуже складною темою. Також до програми, яку сьогодні ви зможете почути, представляють неповторні музиканти, які мовою музики розкажуть про наші стани і наші відчуття сьогодення. Мар'яни Судовської, Крістіана Томе, Софі Лентер-Кізи і Маргарити Колючової. А завтра ми представимо сучасний харківський театр «Нафта», які рефлексують про наш досвід війни і сьогодення. Саме на цьому місці я би хотіла подякувати усім, хто долучився до формування цієї програми. Усій команді, колегам, друзям, знайомим, які підтримували і вірили у те, що ми зможемо відкритися попри усі обставини, які нас оточують. І наприкінці, втім насамперед, моя глибока вдячність усім тим, хто стоїть за нашими плечима, обороняючи нас зараз у ці хвилини, щоб ми могли з вами радіти цьому дню і творити наші сучасні, актуальні мистецькі та культурні практики. Зокрема, я хочу закінчити словами свого колеги-приятеля і воїна Євгена Голевича, з яким мала спілкуватися можливість під час навчання в університеті і згодом вже перетинатись у професійній сфері. Євген не залишився, як ми в тилу, розвивати свою улюблену справу, а пішов на фронт добровольцем, як багато наших рідних та близьких. І в грудні минулого року ми дізнались про його загибель. Він писав і перекладав важливі тексти, які були подекуди складними, гострими, але правдивими і глибокими. І на завершення я хотіла би їх зацитувати. Ми зараз всі поділяємо те, що спільно віддаємо. Кожний і кожна по-своєму. Дуже по-різному. Війна згуртовує нас без винятку. Тож не забуваємо посеред гострого болю, розпачу, пустки, люті чи сліз прихилятися довірливо до оцього великого чуття єдності, яке каже, що все буде добре. Дякую. Дякуємо, Божена Пеленська. Ну, а тривалість співпраці Тетяни Федорук із Гарольдом Біндером більше 10 років. Її залученість до проєкту розпочалася із купівлі будівель фабрики і організації фінансово пов'язаних процесів. А от останні 3 роки Гарольд запросив Тетяну очолити будівельний процес і сформувати стабільну бізнес-модель функціонування арт-центру. Фактично, від моменту залитих фундаментів і до сьогоднішнього дня саме будівництво було її найбільшим завданням. А від сьогодні вона перекваліфіковується, тому що тепер буде напрацьовувати успішну і стабільну бізнес-модель мистецького центру. Я запрошую до слова операційно-виконавчу директорку Gem Factory Art Center Тетяну Федорук. Вітаю! Насамперед, неймовірно бачити таку велику кількість людей, яка сьогодні
зібралась попри чудову львівську погоду. І я хочу сказати, що моя промова, вона буде лише невеликою частиною всього того, чим би я хотіла з вами поділитися. І попри те, що сьогоднішній день він є доволі емоційний для усіх нас, я спробую бути лаконічною та поділюся наступними думками. Про мрію. Саме про мрію, адже без неї ніяк. Я пригадую цей день, коли Гарель зайшов до мене до кабінету поділитися своєю мрією створити у Львові центр сучасного мистецтва. Приміщення по вулиці Богдана Хмельницького уже багато років пустували. Табличку з надписом «Продається», яку багато хто із вас міг бачити, було знято. Знадобилось 8 років, і сьогодні ми зібралися разом на відкритті арт-центру. Мрії запалюють люди, але втілюють їх команди. Гарольд, твоя мрія, яку ми всі як команда розділили, сьогодні збулась. Як все починалось, на мою думку? У жовтні 2006 року Центр міської історії, засновником якого теж є Гарольд Біндер, відкрив свої двері на вулиці Богомольця, 6. Чому важливо це згадати? Я вважаю, що репутація інституції та результат її роботи стали підґрунтям для довіри та дали можливість пірнути у другий великий проект. Я впевнена, що навики, знання, досвід, що зрощується під час створень інституції, стають ґрунтом, що надихає до творення нових проєктів. Зрештою, дає сили та впевненості для цілого сектору. Успішна реалізація реставраційних робіт будинку центру стала результатом неймовірної праці керівника проєкту Герберта Пастерка. А сьогодні, через 17 років, ми відкриваємо будівлі Jam Factory Art Center, реконструкція яких також була проведена під пильним наглядом Герберта. Ця медійно невидима робота є насправді безцінною. І саме вона привела до результату, який ми можемо бачити сьогодні. Безліч годин роботи, вимогливість до деталей, удосконалення проєктних рішень стоять за лаштунками цих років. І сьогодні ми раді з вами цим поділитись. Я пишаюся, що протягом понад 10 років я мала можливість працювати разом з Гарольдом та професійно підсилювати обидві інституції, засновані ним. Інституції – це перш за все люди. Люди, які формують, що ми робимо, з ким ми робимо та для кого ми робимо. Інституції створюються командами. Людьми, які об'єднані спільними цінностями та переконаннями. Людьми, які допомагають, вчаться та підтримують один одного. Інституції не створюються з 9 до 6 у робочі дні. Вони створюються, коли люди готові прожити та пройти цей довгий шлях разом. Кожен та кожна знаннями, ідеями, крок за кроком будували Jam Factory Art Center. У просторі фабрики можна побачити безліч проєктних рішень, втілених командою, спільно та окремо. Познайомившись з програмною діяльністю, ви можете відчути індивідуальність та характер кожного із її творців. Я часто жартую, що це велике благо дослівно будувати роботу своєї мрії. Але ще більше благо будувати команду своєї мрії. Я вірю, що будівлі можуть ставати магнітами, які притягують та об'єднують навколо себе, магнітами, які формують середовище. Саме через будівлю розпочався шлях дослідження історії сім'ї Кроніків. І як підсумок дослідження Гарольда Біндера, Олі Заречнюк та Ірини Склокіної перетворились у постійно діючу історичну виставку в приміщенні вежі. За весь час проєкт пережив епідемію ковіду, локдаун, повномасштабне вторгнення, відключення світла. І за весь цей час ми зупинили будівництво лише на 2 місяці. А сформована багато років тому місія, пройшовши крізь низку подій та випробувань, не втратила своєї актуальності. Інституції підсилюються партнерствами. Крізь роки та обставини ми не раз у цьому переконалися.
фабрика повидла об'єднала навколо себе неймовірну кількість підрядників та організацій, які пройшли разом із нами усі етапи будівництва. Уважність до деталей та професійний підхід дозволив нам з першого разу отримати сертифікат проведення в експлуатацію. А це, повірте, практично магія. Завдяки партнерству із Фундацією ЗМІН та Центром міської історії ми мали змогу активно долучитись до волонтерських ініціатив з перших днів повномасштабного вторгнення. А завдяки ціннісному партнерству із компанією «23 ресторани» ми наважились на мрію відкрити кафе та бар для усіх вас. Завдяки також 23 ресторанам ми нарешті маємо відповідь на питання, яке найчастіше нам задавали – коли уже буде це повидло. Адже сьогодні нарешті ви зможете його скуштувати. Ми вдячні усім, хто був із нами весь цей час, хто підтримував та очікував на цей день. Ми вдячні вам за цікавість та глибокі розмови. Я вдячна усім за конструктивну критику та віру у нас. Я вдячна кожному та кожній, що захищав, захищає нас, нашу свободу та нашу країну. Ми чекали на цей день довгих 8 років, і сьогодні ми раді розділити його разом із вами. Дякую. Шановний Гарольде, шановна Бужена, шановна Тетяна, шановна ціла команда Jam Factory, шановні пані і панове. Я когось пригадував, як підходив сюди, коли один я з останніх разів бачився з Гарольдом. І це якраз був момент, коли напроти фабрики повидла, яка насправді зараз стала вже з такої мрії цілою реальністю, ми говорили про невеличку бібліотеку, яка тут відкрилася кілька років тому в історичній будівлі, де було проведено реставрацію. І мене один приклад тоді дуже надихнув, коли завершили реставрацію, підійшли мешканці, можливо, тут хтось навіть з них є, хто мешкає поруч, і кажуть, дивіться, в нас тут є гарна брама, але вона історична, але вона не відреставрована, давайте ми разом її відреставруємо, тому що тут вже гарна бібліотека, тут проведено реставрацію, відкрито фрески. Треба, щоб, якщо вже є щось гарне, позитивне, щоб його ставало більше. І будучи сьогодні тут, в цей момент, коли ти бачиш, от заходиш сюди, тебе зовсім перехоплює дух, в мене є таке відчуття, але яке, мабуть, підсилене ще в багато-багато разів, що фабрика повидла буде впливати не лише на цей район, вона буде впливати не лише на наше найулюбленіше, найкраще місто в світі, а й буде впливати і на нашу державу, на загалом багато процесів, які в світі відбуваються. І коли ти щось маєш дуже дороге і цінне, є таке завжди відчуття, що ти хочеш його захистити, щоб його ніхто не образив, щоб воно ніхто на нього не подивився, нічого сказав. І я коли їхав сюди, от в мене було таке відчуття, тому що це насправді перлина. Але прийшовши сюди, побачивши, як багато людей, то в мене навпаки відчуття, що треба, щоб оце дороге, оце сокровенне, яке сьогодні тут є, побачили якомога більше людей, бо від нього не захищати треба, а воно навпаки буде йти, ламати багато стереотипів, воно буде об'єднувати, воно буде створювати. Тому я насправді дуже дякую всім, дякую, Гарольде, вам, дякую величезній команді, яка працювала. Я пригадав, що я тут був 11 травня, коли багато що було ще інакше зовсім виглядало. І ви додали величезний пазл в сучасну історію, переможну історію нашої держави. І це за це вам дуже велика вдячність. Дякую. Одразу подумалося, яким буде третій проєкт Гарольда Біндера у Львові. Що ж, багато хто із вас вже мали можливість побувати на мистецькій виставці, яка називається «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми». І, до речі, сьогодні ввечері відбудуться кураторські екскурсії цією виставкою. А зараз я з великим задоволенням запрошую трьох людей, які скурували і зробили можливим те, щоб ця виставка сьогодні відкрилася. Отож, вітайте, куратори та кураторки, Борис Філонен, Катерина Яковленко та Наталія Маценко. Ваші оплески.
Добрий вечір. Ми хотіли би подякувати Jam Factory і привітати Jam Factory з відкриттям. Крім команди Jam Factory, ми також хотіли згадати про команду, яка робила з нами виставку, і згадати дизайнерку Катю Дрозд, архітектурну студію «Форма», команду «Метамузей», яка зібрала цю виставку, видавництво «Іст Паблішинг» і Василя, Євгена, Сергія і художниці-художників, які монтували цю виставку з нами на цьому тижні. Я почну з того, щоб коротко пояснити цю довгу назву. Ми дуже раді чути її від початку до кінця так багато разів. Для нас було важливо те, що в цій назві знакоме є чимось дуже значним, бо виставка про мистецтво під час війни, виставка про те, що змінилося для нас в 22-23 роках і продовжує змінюватись. Це був наш спільний роздум. Ця виставка народилася з нашої тривалої розмови з Наталею і з Катією. І це був певний виклик про те, як говорити про дуже складні речі. І для нас було важливо те, що ми говоримо не першими, і після нас багато хто буде говорити про це. І цей перелік міг би починатися раніше і продовжуватись далі. І тому ця назва така довга, хоча і достатньо точна. Якщо ви подивитесь виставку, то можна побачити, що всі складові цієї назви там є. І також одним з принципів побудови цієї виставки є те, що ми були уважними до художниць і художників, яким ми також дуже вдячні за можливість представляти їхні роботи тут і довгими розмовами, які в нас теж були. В самій назві ми підкреслюємо цей зв'язок тим, що посилаємось на іншу назву, власне, з якої ця назва виникла. Це проєкт колективу «Прикарпатський Татар», воркшоп під назвою «Наші будівлі, хати, гаражі, подвір'я і офіси». І ще одна річ, яку хотів би сказати, це те, що дуже багато інших виставок були для нас важливі, і багато наших думок з'являлися через думки, які з'являлися в інших виставках в Україні. Здається, що ми більше почали спілкуватися виставками. Сама можливість створювати виставки після вторгнення достатньо неочевидна, і це тема, яка еволюціонувала. Спочатку виставок взагалі не було, зараз їх достатньо багато. І думаючи про те, з якого моменту ми починаємо цю виставку, ми задавались питанням про те, коли починається війна, в контексті якої ми говоримо, і ця точка початку постійно відсувалася назад, і врешті-решт ми дійшли до того, що в цій виставці мають бути твори дуже різного часу, які сьогодні ми бачимо через іншу оптику. В виставці ви бачите роботи Тараса Шевченка і багато робіт, створених до незалежності, відновлення незалежності України в 91-му році. І також для тих з вас, хто слідкує за виставками іншими, ви побачите деякі зв'язки і, можливо, відповіді. Наприклад, ось виставка щодо втрачання, яка відбувається зараз у Львові. Та це виставка, яка містить в собі одне зі слів з нашої назви, а також має одну і ту саму роботу в експозиції, але те, як виставки збираються, які історії вони розповідають, власне, впливає також на наш погляд на ті чи інші твори. І в цій виставці ми хотіли побудувати різні можливості для її відвідування, тому радимо почати перегляд виставки самостійно. Якщо ви хочете послухати кураторські екскурсії, то мати вже якийсь глядацький досвід.
Дякую. Я трохи доповню Бориса і хочу наголосити, чому ми постійно повторюємо наші і звертаємось до цього спільного досвіду, бо нам насправді дуже важливо те, що художники і художниці, яких ми виставляємо, вони так само перебувають в тих складних умовах, в яких перебуваємо і ми, і в яких перебуваєте ви як глядачі. І нам би хотілося поставити це питання, для чого потрібно мистецтво і що взагалі таке мистецтво під час війни. І, власне, на нашій виставці є не лише ті твори, які створені як живопис, як саунд-інсталяції чи відеоінсталяції, а також є художні жести. Це той самий випадок, коли художники, опинившись на початку повномасштабного вторгнення, опинилися перед вибором, що їм робити, що для них означає це мистецтво, чи мають вони це продовжувати, чи ні. Для деяких це було дуже складне питання, вони пройшли через цей сумнів і, наприклад, брали участь у відбудові приватних будинків, дитячих садків і шкіл на Чернігівщині і Київщині. Дехто вирішив продовжувати займатися мистецтвом, і для них це опір, в тому числі російській колоніальній війні, яка зараз відбувається. Але дехто вирішив долучитися до лав ЗСУ і наразі перебуває на лінії фронту. І для нас проговорення того, що митці є тими, хто стоє з нами поруч, хто має відчуття любові, відчаю, можливо, інколи поваги чи ненависті до когось, і є тими людьми, які дійсно переживають дуже складні речі, що вони все ж таки своїми творами і роботами намагаються дати відповідь на те, що робити зараз із мистецтвом, із виставками, і з власним досвідом, з власною роботою. Але так само ви на цій виставці можете не побачити певних робіт. Для нас це також дуже важлива тема. Це порожні місця. Вони порожні з певних причин. І ми дивимося на нашу історію, як на історію, в якій є певні теми, до яких ми, на жаль, не маємо відповідей. Це, можливо, якісь сірі зони, чи білі плями, чи просто відсутні речі, які нам є невідомими. Але дивлячись трошки глибше, чому ми не знаємо певних речей, певних обставин, певних імен, ми розуміємо, що це сталося також внаслідок насильства, внаслідок довгих інших війн, які були на цій території. Ми говоримо про депортацію, ми говоримо про викрадені роботи, про зруйновані музеї і про те, якою би могла бути наша культура, якби цих війн не було. І якою ця культура є, тому що є боротьба за свободу і за незалежність. Вже багато було сказано до мене, але я все-таки долучуся до подяк усім, хто зробив можливим втілення цього проєкту і на рівні ідей, і на рівні технічному. І продовжуючи моїх колег, скажу, що серед багатьох елементів, багатьох мотивів і розмов, які містяться у цій виставці, однією з дуже важливих розмов для нас була розмова про зв'язки і спільноти. І ми дивимося на ці теми в такій довгій часовій перспективі, проводячи якісь паралелі, прослідковуючи те, як змінюється наш погляд із поточного моменту, який також дуже мінливий, на той історичний момент, в якому ми зараз знаходимося. Як змінюється наша оптика, коли ми дивимося на події минулого. І, наприклад, в нас на виставці є зброя, створена в мистецька зброя, не справжня зброя, створена 22-го або 23-го року. А є також козацька зброя, створена в 16-му столітті. І сьогодні, дивлячись на ці, здавалося б, музейні артефакти і на те, що стоїть за ними,
ми розуміємо, що ми можемо сприймати це зовсім інакше, так само, як і, наприклад, пейзажі Тараса Шевченка. Говорячи про зв'язки і спільноти, ми, звичайно, спостерігаємо те, як вони змінюються разом із нами самими, бо маю сказати, що навіть протягом роботи над цією виставкою, я думаю, кожен і кожна із нас відчули, як ми змінилися і як змінювалися наші думки, ідеї. І ця виставка насправді була дуже динамічною, вона доповнювалася, але так, в якийсь момент нам довелося зупинитися і зафіксувати ці спостереження на тому етапі, до якого ми дійшли. Але важливо також сказати, що ця виставка для нас – це не просто спостереження і фіксація, тому що той час, в якому ми живемо, цей історичний час, дуже важливі також дії. І ми цей проєкт бачимо як певний також жест для побудови цих зв'язків, де ми не тільки дивимося і документуємо, а ми також робимо крок на зустріч. І тут вже звучало те, що в нас в виставці присутні митці і мисткині, які наразі знаходяться в лавах Збройних сил або знаходилися в лавах Збройних сил. Є в нас і ті, хто загинув, захищаючи Україну. Ці люди присутні в нас у виставці у формі їхніх текстів, їхніх художніх робіт, графічних або живописних, аудіозаписів. І для нас це важливо як жест не просто подяки і приділення уваги, але і як жест залучення цих людей, підкреслюючи те, що для нас не існує дистанції між нами і тими, хто зараз на фронті, які дають нам, власне, змогу тут вести ці розмови, займатися цими роздумами, відкривати виставкові проекти. Ми хочемо, щоб ці дистанції максимально скорочувалися, так само, як ці дистанції в часі, і робимо для цього те, що можемо ми в цій ситуації. І для нас їхня залученість – це, власне, спосіб створити і підтримати ту спільноту, якою ми всі стаємо зараз, спільноту, в якій зв'язки лише посилюються в цей дуже складний і дуже болісний час. І, власне, ми таким чином підкреслюємо, що ми є не просто ми, а ми є наші ми. Дякую. Ну що ж, далі я нагадаю вам, якою є програма сьогоднішнього вечора, але перед тим мушу наголосити ще раз, що у разі оголошення повітряної тривоги нам потрібно буде спуститися в укриття, це другий виставковий зал, або з допомогою волонтерів та волонтерок пройти в укриття сусідньої середньої школи. Якщо ви не плануєте йти в укриття, то на території фабрики повидла залишатися вам заборонено. Ну і нагадую, що у нас триває збір 1 мільйон гривень для фонду «Повернення». Вернися живим на кампанію з розмінування нашої держави. QR-коди ви можете знайти на блакитних постерах на всій території фабрики. Отже, о 17.30, о 18 годині та о 18.30 паралельно відбуватимуться кураторські екскурсії як мистецькою виставкою, коротка назва якої «Наші ми», так і історичною виставкою. Ці екскурсії проведуть кураторки Ольга Заречнюк та Ірина Склокіна. Це ліворуч у приміщенні старої вежі. О 19 годині запрошуємо на концерт Мар'яни Садовської, Ніколаса Томе та Маріє Лентер-Кізі, а о 20.45 концерт Грізлі Фаї. Усім гарного вечора!